Вітаємо вас знову в студії, в ефірі «Тема дня». І у нас в гостях сьогодні волонтер, координатор Центру реабілітації «Компас» Анна Кольова. Доброго вечора, пані Доброго вечора. Ви в нас вже вкотре, і можемо констатувати, що «Компас», ваш «Компас», він справді допомагає дуже багатьом. Сьогодні хочеться запитати вас, як змінилася за останній час, місяців, декілька, оці, що минули після нашої зустрічі, ситуація в «Компасу», що у вас нового і цікавого? Ну, я можу констатувати, що зміни, на щастя, є, і вони відбуваються як і на державному рівні, так у нас на місцевому рівні. Що стосується державного рівня, то сьогодні є нові постанови Кабінету міністрів, буквально від 12 липня, про те, як має організовуватися психологічна реабілітація на місцях, щоб вона була доступною, і щоб ця психологічна реабілітація демобілізованим учасникам АТО надавалася саме на місцевому рівні. Тому, що стосується нормативно-правової бази, то за ці місяці була дуже великий такий стрибок. Нарешті держава зрозуміла, що треба йти за тими моделями, які вже напрацьовані, в тому числі і волонтерами, і орієнтуватися на ті проекти і на ті системи, які вже були створені, які ефективно працюють. І якщо підключиться нормативно-правова база і фінансування, то ми зможемо робити це ще більш триваліше, якісніше і залучити ще більшу кількість надати ще більшу кількість послуг, тому що на сьогоднішній день близько 10 тисяч демобілізованих учасників АТО в області. І, на жаль, ми не знаємо, чи всю потребу задовольнили чи ні в психологічній реабілітації, тому що фахівців набагато менше, ніж самих учасників АТО. Ну, в принципі, відчувається позитивна тенденція в реабілітації. Що стосується цього, так. Тобто, нарешті, скажімо так, нормативно-правова база буде відповідати тим практичним потребам, які необхідні для її організації. І що стосується, зокрема, нашого госпіталю, нашого компасу, то в нас також нововведення. Сьогодні у нас працює нова послуга, один із видів апітерапії – «Сон на вулику». Цей проект був створений виключно за волонтерські кошти. В першу чергу нам допомогли і Компанівська районна рада, і Кіровоградобленерго, і небайдужі наші пацієнти, і 6-та школа. І цей проект, він для всіх пацієнтів госпіталю. Там мають змогу проходити цю реабілітацію всі безпосередньо категорії, не тільки учасники АТО, а й ветерани афганської війни. І вже півтора місяці він працює, зарекомендував себе дуже добре. І зараз у нас в планах ще урізноманітнити різні види реабілітації. І працюємо над тим, щоб створити штучну соляну кімнату в госпіталі. Проект достатньо дороговартісний, близько 300 тисяч гривень. І сьогодні ми вже шукаємо кошти, знову ж таки, спонсорські, тому що вони не передбачені бюджетом закладу, для того, щоб організувати таку реабілітацію і проводити, можливо, навіть процедуру. Є така процедура «Ніч в соляній кімнаті», вона дуже добре сприяє, особливо, якщо є захворювання органів дихання. Коли хлопці по кілька місяців, то навіть роками живуть в окопах, це дуже добре буде сприяти саме такому відновленню їхньому. Разом з реабілітацією, як і фізичною, так і психологічною в головному порядку, яка ситуація з працевлаштуванням? Ми знаємо, що вже близько 2 років ви проводите і тренінги, і семінари в центрах зайнятості з приводу працевлаштування демобілізованих. Яка наразі ситуація з цим? Дивіться, звичайно, тенденція по працевлаштуванню дуже досить складна. Чому ми почали проєкт в центрі зайнятості і проводимо там семінари щомісячні з демобілізованими учасниками АТО? Тому що один із аспектів успішного працевлаштування – це, звичайно, стабільний морально-психологічний і фізичний стан людини. Тому наша задача була в першу чергу з центром зайнятості відпрацювати цей момент. Тому що якщо людина роздратована, погано спить, вона не адаптувалася саме морально, фізично, психологічно, то, звичайно, про яку ефективність на роботі взагалі може йти мова. Тому ми виступили в цьому великому, скажімо так, пирогі працевлаштування одним із маленьких сегментиків. І дійсно, ситуація з працевлаштуванням в Україні в принципі нелегка. Це стосується не лише учасників АТО. Але на сьогоднішній день спостерігається така чудова тенденція, коли все-таки учасники АТО знаходять себе з нової сторони і починають відкривати саме власну справу. Це може бути якийсь невеличкий бізнес. Є приклади київських і дніпропетровських спілок учасників АТО, де вони організовуються в дуже великі потужні підприємства, які займаються, наприклад, там будівництвом чи ремонтом. І зараз ця тенденція, в принципі, характерна і для нашого регіону.
і по ті програми, які сьогодні починає пропонувати центр зайнятості, там, зокрема, власна справа, дуже позитивно і дуже ефективно вписується взагалі в модель соціального відновлення військового, тому що людина приходить, в неї багато що міняється, і не завжди на гірше, і цінності, і вона відкривав собі якийсь новий потенціал, який би вона, можливо, в мирних умовах не відкрила. І, можливо, з'являється навіть ця рішучість, да, що треба, що я можу сам або з кимось, тобто займатися тим, що хотів, або, можливо, хтось мріяв зайнятися своєю справою, але оця рутинність не давала змоги це почати, і війна, як такий стрес, в якоїсь випадку навіть виступає мобілізуючим фактором. Такою собі рушійною силою, да, такою, для змін. Такою рушійною силою, коли дійсно вже боятися нічого. Коли людина пройшла війну, то почати нову справу, є такий потенціал, скажімо так. Але не завжди почати нову справу можна, адже фінансова ситуація не завжди цьому сприяє. Була навіть у нас інформація, що держава сприяє певною мірою фінансово для початку свого бізнесу. Чи справді це так? Наскільки так, держава допомагає? В центрі зайнятості є така програма. Вона, в принципі, зараз більш модернізована саме для учасників АТО. І тоді, коли вони допомагають розпочати власну справу, в тому числі і проводять семінари і навчальні, як розпочати саме власну справу. Тому це звичайно, цією моделлю не будуть користуватися всі, але це один із способів, і його треба також пропонувати, тому що дуже багато людей, і мають бути різноманітні, скажімо так, пропозиції для ветеранів, щоб вони вирішили, що для них комфортніше. Це як і в реабілітації, так і от таких от соціальних послуг. Ми з вами говоримо про те, що, на жаль, на кількість демобілізованих людей, що потребують реабілітації, допомоги, не вистачає спеціалістів. Насправді, чи просувається покращення в цьому секторі роботи? З волонтерами яка ситуація? На сьогоднішній день не існує поки що єдиної державної програми підготовки до сих пір. Саме от такої, щоб, знаєте, щоб через неї можна було пропустити всіх, хто займається реабілітацією, і випустити на виході якогось готового спеціаліста. Існують якісь курси в тому чи іншій мірі, десь ми самі шукаємо, запрошуємо фахівців. В цьому місяці ми розпочали масштабне, скажімо так, навчання, де запросили фахівців, які залучені до роботи з ветеранами, зокрема, із центру зайнятості, із району. Це навчання буде воно двохфазове. Перша фаза вже пройшла. Наступна фаза буде осінню, коли вже ті, хто пройшли навчання, зможуть обмінятися інформацією про те, які навики і як працює чи не працює та чи інша методика і технологія. І, в принципі, це те, що стосується саме нашого, скажімо так, рівня, тому що Кіровоградський госпіталь, він організаційно-методичний центр надання медичної і психологічної допомоги в області, і ми, в принципі, координуємо не тільки саму допомогу, але й намагаємося допомогти в організації різного навчального матеріалу, семінарів, листівок, буклетів і всього, що потрібно саме фахівцю-психологу. Сьогодні у нас є співпраця з Подільською районною радою, і я думаю, що ми розповімо про той проєкт, який має бути з ними. І це проєкт такий, що, в принципі, держава все-таки візьме на себе цю функцію, організацію реабілітації повністю, скажімо так. Знову, таких прикладів в Україні, тієї моделі, яку ми готуємо, поки що немає, але, як показує наш досвід, в 2014 році в госпіталях також не було психологів. Сьогодні, за нашим прикладом, психологи в кожному госпіталі України для ветеранів війни, тому ми не боїмося починати щось нове, і ми, якщо щось починаємо, то лише тому, що виникає потреба залучити додаткових фахівців і залучити оплату на цих фахівців в місті, тому що в Кропивницькому також дуже багато демобілізованих учасників АТО, і охопити всіх якісною допомогою потрібно все-таки більше людей. Я бажаю вам, аби справді ваша ситуація наладилася зі спеціалістами. І дякую за всі проекти, які ви запустили. Дуже висловлюємо вдячність, бажаємо успіхів в подальшому. І нагадаю глядачам, у нас в гостях сьогодні була волонтер, координатор Центру реабілітації «Компас» Анна Колєва. Не соромте звертайтеся за допомогою. Всього вам найкращого. До побачення.